Принцип прозорості, судячи зі всього, стає одним із головних у діяльності Бердичівської виправної колонії номер 70. Керівництво установи зі статусом максимального рівня безпеки запросило на збори з підведення підсумків роботи за 2007 рік численних гостей, серед яких були міський голова, представники громадських організацій, релігійних конфесій та засобів масової інформації. Переломним назвав у своїй доповіді минулий рік начальник колонії Олександр Доробалюк. За його словами, персоналом установи виконані усі головні завдання, що ставилися. Шляхом своєчасного попередження не було допущення скоєння злочинів з боку засуджених. Здійснено ряд кроків із покращення умов їхнього перебування. Відчутно зросли показники виробничо-господарської діяльності. Підприємство «70-ки» збільшило обсяг продукції, що випускає – шкільних, побутових та офісних меблів, тротуарної плитки, столярних, ковальських та сувенірних виробів. Ним також був виграний тендер Міністерства оборони України з пошиття військового обмундирування та здійснений прорив на зовнішній ринок. Нині за кордон реалізовуються пиломатеріали. Усе це, зазначив Олександр Доробалюк, дало змогу розпочати вихід із затяжної фінансової кризи. Час, коли колонія була винна усьому світу, відходить у минуле. І з упевненістю говорить він. За 2007 рік заборгованість перед водоканалом зменшена на 60 400 гривень. Це досить потужний потенціал, який міг бути використаний для обігових активів продовження роботи підприємства. Але ми платили і поточні платежі по енергоносіям і сплачували заборгованість минулих років. Також по електроенергії більше, ніж на 40 тисяч була зменшена заборгованість. Тільки протягом 2007 року це теж досить приємний результат роботи нашого підприємства. А якщо брати платежі до пенсійного фонду, то в 2006 році таких платежів підприємство установ сплатило 18 тисяч. В 2007 році 138 тисяч. Тобто відчувається тенденція до покращення цієї роботи, досить плідна тенденція. За минулий рік, звітує керівництво установи, у колонії попереджено 43 злочинних наміри серед засуджених із підготовки розправ над своїми колегами ув'язненими. Порушено дві кримінальні справи за фактом непокори адміністрації. Вісьмох таких ув'язнених переведено в інші колонії. Покладено край спробам несанкціонованого зв'язку із волею. Перекритий ряд каналів, що ними до території установи могли б потрапити заборонені предмети. 53 засуджених звільнилося. Усім їм, запевняє керівництво установи, знайдено роботу. 20-м вже оформлені паспорти. На сьогоднішній день завдяки співпраці з громадськими організаціями, з релігійними конфесіями, дуже багато уваги приділяється ресоціалізації засуджених і поверненню їх до нормального суспільства, до нормального суспільного життя. Ми не даємо змогу сьогодні навчатися людям, які 40-50 років не мали змоги отримати як загальної освіти, загальноосвітнього навчання, так і професійно-технічного навчання. Сьогодні Бердичівська установа має змогу надавати людям робітничі професії. У нас на території установи працює професійно-технічне училище. І по закінченню такого училища засуджений отримує диплом державного зразку, тобто по звільненню з місць позбавлення волі він може працевлаштуватися за фахом, який отримав в установі. Поряд із державними установами, такими як міське управління освіти та науки, центр зайнятості, управління праці та соціального захисту населення, міський центр у справах дітей, сім'ї та молоді, у процесі ресоціалізації мешканців 70-ки активно беруть участь представники православної та євангельської церкви християн-баптистів. Проблемами ув'язнених опікується і спостережна комісія при міськвиконкомі. Проводяться обходи житлових приміщень, співбесіди з засудженими, надається правова юридична допомога засудженим у вирішенні окремих питань. До речі, вирішення питань паспортизації, тому що засуджені, які не мають соціально-корисних зв'язків, свого часу втрачали паспорти, а дехто їх взагалі не отримував. Тут спостережна комісія надає свою підтримку. Спостережна комісія при міськвиконкомі також приймає участь у вирішенні питань про переведення засуджених в інші установи меншого рівня безпеки, середнього рівня безпеки або те саме умови високого звільнення при добрій поведінці або якщо суд виносить рішення, що засуджений таки вже може звільнитися достроково.
Однією з головних проблем у діяльності виправної колонії номер 70, за словами її керівництва, є недофінансування з боку держави. У зв'язку із цим, зокрема, у свій час виникла заборгованість у 500 тисяч гривень за отримані продукти харчування. Завдяки останнім домовленостям із рядом підприємств значно підсилило кормову базу підсобне господарство установи. Це, наголошують Олександр Доробалюк та його заступники, дасть змогу покращити організацію харчування засуджених. Адже 6 гривень на добу, що їх виділяла держава, явно не досить. Підсумки діяльності 70-ї колонії та прозорість їх підведення позитивно оцінили помічник спецпрокурора Микола Врублевський, представник обласного департаменту з питань виконання покарань Володимир Діденко та Бердичівський міський голова Василь Мазур. Сьогодні прийшов керівник, який сьогодні і зробив і упор і на стару команду, тому що я бачу багато працівників, які сьогодні працювали і в ті часи, і абсолютно нові молоді люди сидять. І зумів сьогодні, ну, на мій погляд, якщо не кардинально, то серйозно змінити ситуацію як фінансову, так і по організації виробництва, і по організації взагалі роботи установи. Приємно те, що сьогодні керівник ставить завдання, щоб по всім показникам Бердичівська колонія 70-ка наша була першою.